Володимир Путін у ці хвилини дає щорічну прес-конференцію. Вона триває уже близько години. Спілкування з журналістами він розпочав з сухих цифр. Потім таки заговорив про роль про Рубль, А згодом і про Україну його запитали про російські війська на Донбасі. Їх присутність Путін чергове заперечив. Сказав, що там присутні тільки російські добровольці. Також його запитали про долю української лючиці Надії Савченко. Він заявив, що її відпустять, якщо доведуть, що вона не причетна стосовно. Но економічної кризи він заперечив, що вона не є так зван... не є так званою платою за Крим. За його словами, труднощі в Росії триватимуть не довше двох років.